Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості моєго YouTube каналу. У нас сьогодні наступне відео, друга частина відео, де ми розбираємося ціни на значки. Ось така ось, я нагадаю, така коробка з різними значками. Зараз разом з вами подивимося, що ж у нас коштує і скільки. Будемо оцінювати по нашому аукціону Violity. У нас такий ось наступний значок. Город Саки, місто Саки, ціна у нас є 25 копійок, і вводимо наш поїздковик на Violity і дивимося, що у нас видало. От город Саки, 1 гривня є їх чимало, є їх за 10, є їх за 9, ну, нас цікаво, за скільки ж все-таки ж у нас було дані значки продані. Так, дивимося. Ось город Саки був проданий за 2 гривні, 3 гривні. Тобто недорого. Було продано, кстати, за 13 гривень у 21 році і 20 році. Ось. Виставлено за 5 гривень. Хай постоїть на аукціоні Violity. Ось такий ось значок. Місто Саки. Так, наступний на значок, не затримуємо, у нас ось такий значок, 12.4.1961 року, ціна 25 копійок, так що, зараз подивимося поїздковий, вводимо поїздковий систему, 12.04.1961, і дивимося, що ж. Даний поїздковик у нас дає. Ось значок космонавт Юрій Гагарін. Ось шикарна річ. Ось є такий значок стоїмостю 25 гривень. Ось є за 7 гривень. Це у нас продані є за 7 гривень. 19, ну, 19 є. Тобто різні ціни. Я думаю, що ось це за 25. Ось за 18, я думаю, за 10 гривень. Є ще у нас зараз активні, зараз бистренько глянемо, активні. Активних у нас немає, так що я думаю, виставимо його за 10 гривень. І побачимо, чи продано, чи не продано. Ці значки, що з першої серії, всі виставлені на продаж. Ось. Поки ні один, ніхто ніяких ставок не було, вже стоять 4 дні. Союз Аполлон, 1975 рік, з дефектом. Без застежки. Ціна 25 копійок, як ми бачимо. Союз Аполлон. Зараз дивимося. Вводимо. Так, Союз. О, Союз Аполлон. Дивимося. Союз Аполлон. Є такі значки. Значки, чи є такі? Є ось такі за 22 гривні. Активний тільки один. Продані у нас, продані, зараз дивимось, продані. Є сині значки, є ось такі за 6 гривень. Я думаю, старт 5 гривень поставимо. Може, люди куплять. 9 гривень. У мене з дефектом. Я думаю, що виставлю на продаж з 5 гривень. Так, не затримуюся. Наступний наш ось такий значок. Одеські катакумби, 41-44 роки, з застежкою. Такий цікавий двокомпонентний значок, ціна 25 копійок. Зараз вводимо поїздковик, що у нас там видає. Так, одеські у нас... є катакумби. Одеські катакумби, поки нічого проданих немає і актуальних теж немає. Катакумби. Так, одеські катакумби беремо Google Помощ. Потому что я неправильно на
Катакомбы. Детские катакомбы. Я неправильно написал, потому у меня его не нашло. Да, мой косячок, извиняюсь за мой такой хороший. Так, детские катакомбы. Есть такой значок стоимостью 10, 15, 18. Очень много, 5, 5. Ну, такой значок мне за 10, за 5 гривен как-то продавать. Из 9, 9, ну, стартанем с 10. Посмотрим ради интереса, что же будет. Есть проданных 3, есть проданных 10. Есть 2 в 20 году, в 20 році. Так, 1, 6, ой, дуже їх багато продано. 1, 2, виставлю його со старта. Со старта, наверно, все-таки ось чуваку повезло, продав його за 10 гривень. У вас в першому році стартаном з десятки, там буде видно, може будуть пропозиції. От. Так, що там у нас наступний значочок? Це у нас спорт лото, парашютний спорт. Парашютний спорт. Вводимо поисковик. Шутний спорт. Парашютний спорт. Значок спорт лото, спортивний. Є 5, 3, 4 гривня, 3. Ну, що-то поки у нас, це у нас проданий старт. Я думаю, 5 гривень буде якраз то. Ціна у нас на ньому є, защелка ціла. Старт буде від 5 гривень. Актив, зараз глянемо, що у нас по активним. Активним у нас. У меня синенький, он с белым. Тут только красный. Вот есть такой. О, стоит за 16 гривен. За 15 гривен. Ну, все-таки его, наверное, все-таки перемещу. Перемещу я его, наверное, все-таки за десяточку. Так. Так, давайте следующий значок. Ударник коммунистического труда. Такая вот строжки. Поврежденная, смещенная заколка. Цены нету. То есть не продавалась, а выдавалась ударник коммунистического труда. Поиск, вводим поиск на Виолите. Ударник коммунистического труда. Ударник коммунистического труда с документами 50 гривен, целая куча их, целая куча, 300 штук за 300 гривен. Так, короче, 1 гривня они стоят. Стартанем, я думаю, стартанем их с 5 гривен. Очень много их. Вообще он за 5 гривен продан столько, 9 штук, 2 гривня, то есть, короче, практически ничего не стоит, не редкий вообще, взагалі не рідкий, за 6, то есть, труда М55424, что означает М5420, а, с надписью какой-то интересный, не без надписи, так он за 1 гривню обычный. 1 гривня обычный. Ну, тут такое у меня обычное покрытие. Стартанем с пятерочки. Бесценок отдавать не хочется. Так, что у нас дальше? Дальше у нас такой значочек. Каинск. Интересно. На 20 копеек защелка есть на месте. Каинск. Интересный значок. Каинск. Так, увел что-то неправильно. Хотя все. Что-то я такого не вижу. Сейчас, что наш друг ставить? Друг.
тут Куйбышев, туда Каинск. Вводим значок Каинск. Значок Каинск. Есть вот такой вот он. Значочек. Так, есть на каком-то. Так, есть на каком-то украинском аукционе. Сейчас посмотрим. Каинск, значок. Торг завершенный. За скільки продано не було, немає. Герб Каинск. Значок. Ладно, ради интереса ведем на Виолете. Что он себе представляет? Так, нету такого у нас ни проданного, ни в этого. Ну, состояние у него, конечно, подушатанное. Поставим стартов 50. Ой, 5 гривен. Ну, потому что эмаль подшушатанная. Думаю, будет нормально. Ведь на Виолете мы его не нашли. Так, еще один ударник труда. Ударник труда. Ой, аксессуары уже пришли, реклама. Так, ударник труда. Еще один есть коммунистического труда, но в более лучшем состоянии. Вот, уже с каким-то знаком. Каким-то уже знаком есть. Что за знак, не знаю. Вот, ну, видели, что они продаются с разными ценами. Стартанем от 5 гривен. Там будет дальше видно. Не задерживаемся, так как у нас значков много. Так, Москва 80. Так и по переднему видео у нас было Москва 80. Цена 23 копейки. Каким-нибудь клеймом. Москва 80, Олимпиада. Сейчас введем. Москва 80. Так, стрельба. Так, стрельба. У нас стрельба с лука. Стрельба с лука, стрельба с лука. Москва 80. Ну вот есть за 10 гривен. Это у нас активные. Активные. Ну такого я не вижу. Я думаю, с десяточки можно будет стартануть. Ну, они, в принципе, все по 10 гривен. Вот и стрельба 5 гривен стоит. Ну, есть много. Так что. Так, смотрим, у нас проданные. Проданные. Вот, вот целая куча значков. Ну, я думаю, что можно поставить. Вот, вот такая куча. Здесь такого нету. Может, он редкий. Что-то я его найти не могу. Вот. Их здесь очень много. Ну, я думаю, со старта 10 гривен можно будет начать. Вот есть проданные такие футбол. А мы сейчас... А мы сейчас ведем стрельба. Интересно, что выдаст. Так, стрельба. Вот, стрельба 5 гривен, короче. Он проданный 5 гривен. 5 гривен. Ну что, будем ставить. Нет, я так его поставлю с десяточки. Очень уж он хорош. Вот, если они здесь таких вот активных и нету. Выставим с десяточки. Так как все целенькое. В неплохом состоянии. Старт десятки. Есть шанс предложить цену. Я думаю, если человек захочет, предложит. Так, что у нас такое? Вот это у нас такое интересное попалось. Это надписи «Футбол СССР». Вводим, смотрим, что это такое у нас попалось. Футбол СССР. Вот, футбол СССР. Это у нас. Это у нас был вот такой вот брелок. Кстати, вот продается отдельно по 10 гривен. Вот такой вот был брелок. Вот 100 гривен, кстати, если был бы целый. Ну вот, если на такой защелке, вот такой вот 75. А что себе найти
Такое вот и продавать за 100 гривен. Так, проданные. Смотрим, проданные. Что у нас есть проданных? Так, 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 так. Вот, есть проданные за 15 гривен. За 15 гривен. Я думаю, старт с 10 гривен будет нормально. Он за 40. Оригинальный, наверное, браслета. Так что думаю, что вот это вот брелочечку можно будет продать, и будет интересная штучечка. Так, следующий у нас, что у нас там следующий значок, это у нас такой вот значок интересный, никакого у них там распознавательных знаков нету. Цена 80 копеек. Есть какое-то клеймо. Видите, клеймо. И никаких надписей. Аврора. Идем в Аврора. На. Так, Аврора. Рубль, Аврора. Рубль, рубль. Так, значков я не вижу. Вот такой есть значок. Вот там надпись Аврора есть. Октябрь. Такого значка я не вижу. Ну, октябрь, сколько там было у нас продан, давайте, за 67 гривен. Вот. Не знаю. Ну, насколько я знаю, значки с цінами не дуже дорого продаються. Так как я ее не знаходжу. Где надпись? А, вот есть значок крейсера Аврора. Ну, у меня он покрашен. Трошки есть кольору. Тут он геть цілості. Трошки не такий. 5 гривен. От. Я думаю, що з 5 гривен, я думаю, можна начати. Ось. Можна буде почати, і хай люди торгуються, якщо щось цікаве, якщо ні, то ні. Так, ось такий ось маленький почаївська лавра, 1690, Святий Успенський собор, 75 літь. Теж ніяких цін нема. Ось. Ніяких цін немає. Такий значочок. Дивимося. Почаївським. Лавра. 13.40. Давайте ведемо 12.40. Що інтересно вийде. Як воно так? О, от є Свята Успенський. Почаївська лавра. 1990. Тобто проданий за 5 гривень. Без ціни. Все, є ще один такий же самий, 5 гривень. Виставляю від 5 гривень даний значок. Дальше. Дальше наше відео продовжується ось таким ось прикольним значком. Прикольне виконання. От Одеса. Оперний театр. Заколка на місці. Ціна 25 копійок. Одеса. Оперний театр. Вводимо поиск. Одеса. Театр. Так, Одеса оперний театр, ось цей значок, 10 гривень проданих, 20 гривень проданий, і все. Активні, зараз ми подивимося активні лоторги, активні торги, стоїть за 20, так що я думаю, що по нормальній ціні за 15 гривень середня ціна, можна буде виставити, прикольний значок. Есть деякі нюанси.
смысле, ось таке щось чорненьке. Думаю, воно почистить і буде все чики-буки. Відложимо її окремо, буде у нас стоїмості 15 гривень. Так, ось такий значок. Пластмасовий, пластиковий. Якісь баки 888. Зараз даємо поїзд. Баки. 8. Нога. Баки. Та що ж це таке? Баки 888. Так. Немає нічого у нас по поїзду. Ось. Нічого ми не можемо знайти. Зараз у нас Google помощь. Так, дивимось, дивимось. Нема нічого у нас такого. Ну що, почнемо. Старт. 10 гривень. Ні ціни, нічого тут нема. Ось такий ось пластиковий значок. Так. Та продовжуємо наше відео. Наступний наш значок. Це у нас ось такий ось значок. Прочитай щось і сам. А, і верх ногами держи. Вибачаюсь, наверное. Да. Що там написано то? Корнор. Так, ціна 15 копійок. 15 копійок. Защёлка у нас зігнута. Ну, що тут написано у нас? Конгіровський корпус. Якийсь корнірівський корпус, вроді би, якщо не помиляюсь. Так. Значок. Зараз дивимося, що у нас. Нічого воно не знаходить. Ковнірський. Вот он. Значок ковнірський. Є в новій оліті. Ковнірський корпус. И тяжко прочитать, да, ковнирский, то есть есть активные по 10 гривень. Сейчас мы поведем сюда и разом с вами подивимось. Так, продані за 5, активные 2 штуки, 1-3, 1-10. Я думаю, за 5 гривень выставим, так как есть пошкодження с булавкою. Буде у нас стоїмостю 5 гривень. Так, ось такий ось чудовий, просто прекрасний, цікавий значок. Ось. Пошта СССР. Цікавий просто, да, реально цікавий значок. Ціна у нас є. Да, ціна у нас аж 30 копійок на той час. Ціла булавка, гарний. Супер, суперовий стан. Ось. І десь, звісно, так. Пошкодження, ось воно волокіт ломаний. Ось я подивлюся поближче, волокіт ломаний. Так. Так, як же у нас там?
Так, 10 лет. Попробуем вместе так. Поисковик ничего нам не выдает. Да, 10 лет. Ага. Так. Так, давайте введем к цьому 10 лет літіє 1-го. Так, я пишу по-українськи, да. Века. В космос. Да, вот он есть. Вот он, этот значок, он, этот значок. Так, на русских есть, на украинских вот. Давайте. Так, ух ты, да, понятно. Так, давайте. Копируем, вставляем на Виолете, посмотрим, поднимемся, что ж нам запропонует наш сайт Виолете. Виолете ничего не пропонует. Так, ничего не пропонует мне. Что мы можем? Да, не много этих значков. Вот. Вот, есть он на аукцион только русский. Что у нас осталось? Так, скопируем, ставим на наш хваленый Виолити. Не, ничего оно не выдает. Так что выставим его 10 гривен, мое пошкодження. А там будет видно. Да, есть еще такий значок, також. Порт СССР, летчик-космонавт, СССР, Леонов, почта СССР, 65-й год, в хорошем состоянии, Леонов. Так. Тоже такого значка не знаходить. Вводим. Ну, такие значки дуже цікаві. Летчик-космонавт СССР. Космонавт СССР. Так, АА. Леонов. Есть. Сразу выскочила. А у Белоруссии такие есть. Виолити, был на Виолити, был продан за 27 гривен. Так что я думаю, два значка
Все-таки я их стартанул с двадцаточки. Вот. Сейчас ради интереса сюда выйду. Все равно Виолетте не выдає чомусь мені. От 21. О, кстати, недавно завершився аукціон. Так, подивіться, количество ставок не може. Так що я думаю, що все-таки я їх стартану. Я їх такі, чесно говоря, значки бачу вперше. Може навіть два штучки стартану з одної ціни. Ось. Так, давайте далі. Підемо далі. Не будемо затримуватись. Спутник. Молнія. Здається, в мене вже такий значок був. А, спутник Метеор був. Спутник. Молнія. Спутник молния, спутник молния, так, есть 8, 10, 15, ох, их тут много. Старт 10 гривен. Продані вони за 12, есть за 4, есть за 5. Старт 10 гривен. Ось. Так, следующий на значок тоже такий ось цікавий. Тоже Союз. СССР USA 1675. Ось такий значок. Ціна 30 копійок. Ось. Зараз подивимося, що у нас видасть аукціон Віолетті. USA 1975. От, є за 15 гривень продані активні. Ну, трохи не такий. Активні. Активних у нас нема. Старт 15 гривень. Якийсь він дуже легкий, мені здається, пластиковий. А, так. Ось такий ось значок. Бень-ать Веніт. Якийсь цікавий значок. Ціна 25 копійок. Мабуть, значок бивших. Забув язик поміняти. Таке. Так, новості сховатись. Ось. Так, ладно. Так, Google нам поміч. Вот, есть. New Action.com.ua був проданий там. Бінь-ац Веніт. Так, не проданий він. А, є продажі тільки на другому аукціоні. Подивимося, що ж у нас пропонує аукціон Віолетті. Аукціон Віолетті нічого не пропонує. От є. На Віолетті текуща ціна 2 гривня, архів, не була вона продана, знайти не можу, старт від 5 гривень, я думаю, почнемо, а там далі буде видно, не будемо затримуватись, далі, теж ось такий цікавий рельєфний, от, рельєфний значок, ось такий товстенький, Київ.
памятник Івану Франку. Ціна 15 копійок. Я думаю, що не хоче нічого нашукати. Франко, ладно, що так і прямо. Іван. Іолі ці підводять знову. Знову не можна знайти нічого. Памятник, правильно, памятник. Так, значок. Вот есть он на Виолете. Вот уже, в принципе, в архиве торги по цьому лоту завершені. Ніхто не стожить, максимальних ставки немає. Так що хтось ставив, хтось пробував продавати. Ну, що там сьогодні у нас? Віоліті, щось віоліті у нас. Вообще підводить. Давайте ще раз. Нічого не пронайдено. Старт візьмемо від 5 гривень. Було 10, ставимо 5 гривень, виставляємо на продаж. Ціна є. 15 копійок, не затримуємося. Йдемо далі. Ось такі ось. Ну, як же без таких? З активною роботою. Тоже распространен, на предприятиях многое выдавалось, агитировалось, заохочивалось за актив работу. Так, за активную работу есть проданных 12, 5. Есть и за 2 гривні, так що можна виставити. 10, за десятку, я думаю, можна виставити даний значок без ціни. Ось буде дуже цікаво подивитися. Наступний наш значок, це у нас такий Ужгород. Ціна є, ціна 15. Так, активні, кстати, подивимося, чи активні є, що у нас по активним. Так, активних, кстати, ось є цілих 100 штук, 10, так що за десятку можна виставити, 12, тобто за десятку можна виставити, а зараз перевіримо цей значок. Ужгород. Так, пошли у нас фоточки. На 7 штук. Ведем значок. Ужгород. Значок Ужгород такого немає, продані. Продані теж такого немає. Цікавий значок. Тоже стартанем з 5 гривень. Я думаю, що буде цікаво подивитися. Якщо щось буде цікаво, я думаю, люди промоніторять і покажуть дійсно Суздаль.
То есть такие здоровые значок. 950 лет. Цена 20 копеек. Сусталь 950 лет. Будем. Сусталь 950 лет. Так, есть. Только он здесь в эмали должен быть. А у нас простой. Какой-то ли он вымытый? Или он какой-то интересный? Это какой-то совсем другой. Ну, похожий, но такого у нас немає. 5 гривен старт. Будем дивиться. Так, ось такий цікавий ВЛКСМ ударник 1980 год. Ціни нема. Я думаю, буде вже більш такий цікавий і до подорожчий. Так, ударник есть. 25, 11, 10. 25 в 20 году был проданный. В 21 проданный за десятку. Активные. Активных, кстати, немає. Уже все проданы. Так что я думаю, что можно будет начать старт с 20-ки. Попробуем за 20-ку его спихнуть. Так, наступний у нас значок. 8 марта. Такий значок уже у нас був. Ось. А може і не було. Були, по-моєму, з Новим годом. Надо ввести значок. Значок 8 марта. Так, так, такой, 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 не такой, не такой, не такой. Вот у нас вот такой вот. Тюльпанчиками. Здесь пока его не вижу. А вот есть 3 гривня. 3 гривня проданных в активных. Активнее у нас активнее, активнее, активнее. Активнее, активнее, активнее. Активных немає. Ну, старт 5 гривень. Я думаю, будет достойная цена. Так, что у нас тут следующий-то? А, значочек какой-то мы на следующий подвисает. Телефончик. Снимаю на телефончик. Камера моя пока показала мне. Общество книголюбов. Был уже такой значок. Цены нету. Сейчас нагадаем. Вот, общество книголюбов. Вот, у меня беленький, у меня он беленький. Здесь синенький был, по-моему, синенький. Это уже беленький. Так, беленького, беленького я пока не бачу, беленького. Есть синий, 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 синий. Все, есть тут беленький. Окремо беленького продажи не бачу. Это у нас активные, я их не бачу, хотя тут их за десятку. Так что я думаю, что за пятихатку. Пятихатку так грозно звучит. Вот. На 5 гривен все. У нас осталось 20 хвилин. Салют, Союз 11. Салют. Союз 11. 8, 7, 5. То есть багато їх було продано. Тематику космос дуже людей цікавить.
Якщо я думаю, що постоять мені деякий час в продажі по десятці, вони стоять. Так що ціну скидати не буду. 10 гривень. Старт. Так, следующий наш. Тут уже морська тематика. Кораблі. Максим Горький. Будем. Максим Горький. Да? Ищем. Так, Максим Горький. Значок, значок. Значок, ищем данного категории значок. Авиация Максим Горький есть, кажется, был самолет. А корабль Максим Горький нас не находит. Не находит, не находит. Максим Горький 20 гривен. Ну что, их продажи немає. Немає продажи данных. Продані. Горки 10 гривень. От 14 гривень. Максим Горкий. О, кстати, 51 гривня. Максим, о, был значок. Был значок, прозевал. Был значок в конце. Максим Горкий. За 4 гривня был проданный данный значок. Я выставлю его. Что у нас там по цене? Морфлот, кстати, без цены. Тут у нас что? А тут у нас вообще весь так сфоткано. Так что думаю, что цена 10 гривень будет до него норма. Страхование детей. Тоже был уже такий значок. Цена 15 копеек. Их дуже багато на аукционе. Страхование детей. Вот. Ну вот, за 2 гривни. Ну, их было там больше. Так что можно будет синенький. Ставить за 5 гривень. Дешевше я ставить не буду. Немає, немає. О, еще один значок. Ось такий ось гарний, марки СССР. Чернушка. Да, зачетний, зачетний. Ось такий ось значок. Кстати, виставлю їх ради інтересу. Цю доборочку, підбірочку значків. Ось. Від 1 гривні. Хочу подивитися, скільки воно може. Чернушка. Так, ось такі ось, кстати, такі ось 50 гривень був проданий. Ого. Угу. Ось ці значки. Так, значки по 16 гривень. Ну, це як на мене. Ціна дуже така ж занизена, бо значок просто колосальний. Ось. І дуже цікавий. Так, следующий наш значок, якийсь маленький. Футбольна тема. Спартак. Спартак, ціна 20 копійок. Стикаюсь. Спартак. Спартак. Спартак сейчас их выдаст мне. Кучу их выдаст. Мы выдаем. Значок.
Новичок Спартак. Так, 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 так. Що є у моїй, як у мене? Що таке тут є, як у наш значок? Таких проданих нема. Активні. Чемпіон області Спартак. Такого немає, як у мене. Я думаю, від 10 гривень. Ви бачите, вони дуже дорогі. Так. Так що я думаю, що від 10 гривень можна буде попробувати виставити. А там далі як у нас вийде. Так, що у нас наступний за значок, чи хто у нас там? А? Ротонда. На 15 копійок. Ротонда. Дивимося. Ротонда. Ротонда на Дніпро. Ротонда. Це у нас так немає. Так, немає. Продані. А, о, є проданий за 3 гривні. Старт, значить, і 5 гривень. Стартуємо цей значок від 5 гривень. Продажі він один, я бачу. 5 гривень можемо стартануть. Так, такий вже у нас був значок. Аврора. Так що. Куди я там його положив за 5 гривень. Так, наступний у нас значочок. Це у нас Ромінщина. Освободитель, ціна 18 копійок. Ромінщини. Ромінщини. Освободитель Ромінщини. Зараз дивимося. Ровенщини. Нічого не знайдено. Потому что не найдено. Продані нема. Активні. Родители Ровенщини. Ну, я ж говорю. Кажу, у нас значок з ценником, так що є зовсім easy way. Є на Easy UA зразу. 40 гривень. Я сумніваюся, що він такий буде. 40 гривень скоштувати. Ось, ну і можна буде попробувати. І, кстати, серія така. Да, і, кстати, більше не бачу. Не бачу їх більше. Ще один значок. Вистав на Віолі від 20 гривень. Бо її більше я не бачу. Так, наступний у нас. Це у нас що? Общество Книголюбов. Общество Книголюбов. Воно вже без ціни. Зелененький. Вже такий був. Зупинятись на ньому не буду. Що у нас ще є тут за... Значки. Ось такий ось значок. Ту ромбіком. Ту 124. Це на 5 копійок. Ведемо поисковик. Ту 124. Так, є. От тут 124, ціна старт 10 гривень, є старт, це не такий. Він два штучки, один за 10, один за 17, продані 3, 10. Короче, стартуємо від десятки, що я буду
цену скидать, хотя они были проданы и за 2. Но пока стартанем десятки, потом на цены всегда можно будет. Наступный наш значок тоже такая військовая тематика. Что оно такое, как его определить, немає никаких. Стартанем 5 гривень. Что за значок, не знаю. Не зможу вам підсказати. Так, не затримуємо, не затримуємо. Так, Кишиньо, Молдовський театр. Ось такий значок, тяжеленький, ім'я А.С. Пушкіна. Ціна 20 копійок. Так, Кишиньо, Молдовський театр. Вводим. Кишиньов, Молдавский театр. Ничего не найдено. Так, смотрим. Что у нас тут дальше? Кишинёв, а я Кишинёв. На Виолете он есть. То есть был на Виолете. Кишинёв, двоечник. Не судите строго. 20 гривен есть у нас на продаже. Продані не есть и за 2, и за 3 гривні. Я думаю, за десяточку выкинем. Хай люди забирають собі в колекцію. Так як він мені одненький зовсім не потрібен. Так, наступний наш уже знак. Це у нас воїн-спортсмен. Почистити трошки треба. Закруткою. Воин-спортсмен, 3 степень, наверное. Смотрим. Спортсмен. Ох, выдало их тут. Воин-спортсмен, первое. А, это разряды. Кажется, это все разряды. Так, у нас закрутка, в принципе, десяточка, вот они стоят, двадцаточка, пятнадцаточка, так как у меня стан, конечно, не ахти, закрутка алюминий, 20 гривен, начнем со старта, эмали у нас тут, кстати, по боку нету, не есть беленькая эмаль, здесь плохо видно, я думаю, можно начать. За десяточки пусть забирают, пусть пользуются. Так, наступный участник фестиваля самодеятельности. Участник фестиваля. Фестивалю само. Самой. Насти. Обдеяли. Ого, тестство УРСР. Нічого не знайдено, правда не. Ищем на Google.
Кстати, цены у нас немає даного значку. Так, на Віоліті. Бубін на Віоліті. Що у нас там? 6 гривень зараз активно. Зараз активно торгується. 0 ставок. Так що виставимо його в такому стані. Без ціни. Без ціни, без ціни, без ціни. Кстати, тут зламана ця десятки. Десятки стартанемо. Там далі буде видно. Ну, нам, мабуть, залишився останній на сьогодні нас значок. Значок, значок, значок. Який нас тут взяти такий цікавенький. Це у нас буде ось такий. Ось такий ось значок. Це у нас цей. Щось мій телефон перегрівається. Союз Салют 4. Союз 17, Салют 4. Вводимо. Продані. Є такі продані. 12, 13. Коротше, десятка. Такі значки. То я зараз на продажі. Не стоять, були продані від 12 до 13 гривень. Цікаві, цікаві значки. Треба не трошки почистити. І все буде чікі-пукі. На цьому наше відео. З другою частиною будемо завершувати. Будемо знімати ще третю частину. Вона буде коротка. Залишилось тут небагато. Ось. Я думаю, там на хвилин 20 завершальний відео у нас буде. Всім дякую за увагу. Підпишіться, щоб було більше у нас учасників. Буду проводити, хочу проводити стрими з розбиранням монет, з їх стоїмістю, цінами. Ринку. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, всім до побачення.